Яке значення води в житті людини? Ти дізнаєшся більше про використання води людиною. Пригадай, яку воду можна вживати людині? Дізнайся, звідки надходить вода у твоє помешкання. Карасик Золотенко нагадує, життя людини без води неможливе. Вона необхідна і для пиття, і для приготування їжі, і для додержання чистоти, вирощування рослин, розведення свійських тварин. Дивлячись на малюнок, можна скласти розповідь про використання води. Роздивися, разом із дорослими спробуй дослідити, на що протягом доби витрачає воду ваша родина. Витрати води у сучасній родині блакитним позначено прибирання, червоним – ванна, душ, умивання, зелений колір – це прання, фіолетовий – миття посуду, бірюзовий – приготування їжі, і помаранчевий – інше. Уся господарська діяльність людини здавна пов'язана з водою, тому міста і села виникали лише там, де були запаси питної води. Річки й інші водойми слугували шляхами сполучення із сусідами. Рибальство – це одне з найдавніших занять людини. Дуже багато води витрачається для виробництва на фабриках і заводах. Наприклад, для виготовлення 1 кілограму паперу потрібно витратити майже 25 літрів води. Поблизу водойм знаходяться також найкращі і найкрасивіші місця для відпочинку. Вода і природні явища, що з нею пов'язані, вічні джерела краси і натхнення для людей. Сторінками книги «Важливих знань про природу» можна сказати, люди використовують прісну воду в побуті, господарській діяльності та промисловості.